7 квітня маємо неповесняному вологу та прохолодну погоду. Глибокий циклон з центром над Скандинавією забезпечив перенос холодного повітря у південні широти. Вже завтра, за прогнозами Черкаського гідрометцентру, упади малоймовірні, але холодна повітряна маса залишиться. Вночі температура знизиться до невеликих морозів і окремі ділянки доріг можуть бути слизькими. Вдень Черкащина опиниться осторонь від непогожих циклонів. Із заходу на наш край почне впливати виступ антициклону, тому без суттєвих опадів і прохолодно. В межах 4-9 градусів тепла. У п'ятницю погода істотно не зміниться, а у вихідні дні південні вітри принесуть більш тепле повітря. Тимчасові похолодання та нічні заморозки в першій половині квітня – явище звичайне для Черкащини, запевняють синоптики. У другій половині місяця весна активніше вступає у свої права, закінчується опалювальний період, починається пробудження теплолюбних рослин. До кінця поточного тижня погода сприятиме проведенню різноманітних робіт та відпочинку.